Вітаю вас в ефірі програма «Знати більше». Зима цього року прийшла за календарем і зразу впевнено вступила в свої права. Снігу випало більше місячної норми, і така аномалія, кажуть синоптики, трапляється раз у 30 років. Найбільш гостро відчули оцю зимову пору комунальники і, звичайно ж, водії. Як поводитися в таких умовах, як живеться в області, ми поговоримо із гостями нашої студії. Сьогодні до нас завітали Олег Соколовський, заступник начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. Вітаю вас. Світлана Поважна, начальник сектору організації дорожнього руху управління ДАІ в Тернопільській області. Вітаю вас, пані Світлана. І Володимир Погрібний, начальник відділу автотехнічної інспекції обласної ДАІ. Доброго вечора. Добре. Шановні глядачі, 43-39-00, телефонуйте, якщо у вас є запитання до наших гостей. Анекдот про те, що зима прийшла, як завжди, несподівано 1 грудня, цього року себе виправдав, бо справді вона прийшла у перші дні грудня. І зразу ж паралізувала наші дороги, особливо в перші дні. Пропоную подивитися сюжет за понеділок, 10 грудня. На об'їзній дорозі Тернополя ситуація складніша. Декілька десятків одиниць великовагового транспорту стоять від вчорашнього вечора. Петриківський підйом стає нездоланим для фур. Великий транспорт навіть із ланцюгами на колесах буксує. Після кількох спроб водії вирішують не ризикувати. Ми стоїмо зі вчора десь години з 6-ї. Від Хмельницька сюди є участки, де прочищено, ну, в залежності, який район. А тут приїхали ближче Тернополя, взагалі ніхто зі вчора не... Снігу не чистить абсолютно. Можна було все ж наладити, якось там перекрити, пускати по одній фурі і через кажик там півчаса чистити, посипати. Могли б і піти, а так що, нікого немає, ніхто не дивиться там. Там би перекрили б і піднімались би, потихеньку піднімались би. Маєте, одну фуру там 10 легкових пропускали б і все. Допомогти водіям спробували рятувальники. Спеціальні машини перетягали фури через Петриківський підйом. Від ранку переправили кілька десятків великовагового транспорту. Ми беремо наші машини, у нас є дві спеціальні техніки. Зараз вона працює на Миколаївській трасі в сторону Березовиці, а друга тут машина працює. Ну і співробітники ДАІ допомагають нам, щоб перекрити рух. І самі зрозумієте, що мусимо надати машинам транспорту трошки ходу, щоб менш було, більш пробок не було. За останні дві доби дорожньо-транспортних пригод працівники ДАІ не реєстрували, лише багатометрові затори. Ситуація аналогічна на території усієї області. Навіть невеликий підйом уже стає причиною зупинки не лише фур, але й легківок. Автоінспекція всіма силами надає допомогу учасникам дорожнього руху, також і обмежує рух транспорту, максимально обмежує, щоб уникнути дорожньо-транспортних пригод, а ті водії, тим водіям, які не можуть виїхати на підйоми, надається допомога і витягуємо автомобілі, перекриваємо рух максимально, щоб не було скупчення транспорту великого. У Тернополі ситуація трохи краща. Усі зусилля та спецтехніку спрямували на ті дороги, якими їздить громадський транспорт. Сьогодні залишаються нерозчищеними провулки та деякі міждворові проїзди. Наскільки часу вистачить своїх сил, залежатиме від інтенсивності снігопаду, переконаний керівник приватного підприємства «Східний масив». Прибиральники цього ЖЕКу працюють у посиленому режимі, а техніка очищає вулиці Східного масиву та центру вже по третьому колу. У зв'язку з інтенсивними снігопадами погода не дозволяє нормально очищати. Там, де очистили, практично його через 2 години, його вже не видно, тобто приходиться ще раз йти очищати. Запас в нас піску є 7 метрів кубічних, нам його вистачає, скажімо, десь на тиждень часу. Сіль, чиста сіль ми посипаємо після, коли буде зупинено, скажімо, снігопад. Тим часом, аби не стати жертвою заторів, дехто із тернополян придумав альтернативний спосіб проїзду на велосипеді. Вигідний транспорт. Бензину не треба. Якщо цей під паху взяв, переніс. Люкс.
Пішком вхожу в більшості, тому що машину вже стукнуло, занесли, побили. Ніхто цього компенсувати не може. Це є жах. Получається так, що ніби не очікували зиму, ніби вона в грудні прийшла зненацька. Ми всі люди, ми маємо зрозуміти, бо наші служби не встигають ту кількість снігу за сутки все зняти і все то обробити. Розумієте, я бачу, прибиральники працюють у ці житлово-комунальні служби день і ніч, бо бачила із 7-ї години ранку, і 6-ї вони вже всі тими лопатами мили. Ну, я не знаю, на рахунок транспорту автомобільного прибирання я не бачу, звісно, бо центральні дороги обробляють добре, а бокові я не бачу, щоб так от, знаєте, бо тяжко пройти. На Східному, біля обласної лікарні, там ні зайти до зупинки неможливо, ні вийти, тому що все тако в буграх. Вроді би сніг скинули, але як пішоходу йти, шансу нема. Дитина там не перейде маленька. Просиділа від зупинки до зупинки 2 години. В автобусі пробки сумасшедші. Я вчора з роботи з Східного магазину в Березовицю йшла пішки, тому що це було швидше, ніж чекати транспорт і їхати. Так що всі проблеми на лице. Ну, проблеми справді з'явилися, і це не лише в нашому місті, столиця теж паралізована. Наскільки служби за роботу, яких ви відповідаєте, підготувались до зими і чекали ось такого 1 грудня? Ну, треба сказати, що для нас зовсім не було несподіванкою сніг. Всі необхідні накази, розпорядження були готові, люди були переведені в чергування, вся техніка була готова. Суміш також була готова. Ми знали, що буде сніг, але зрозуміло, що випаде місячна норма за один день. Цього ніхто не міг знати. Тому були практично всі сили кинуті на боротьбу снігу. Це як ЖЕКи, так і комунальні служби. Перших 3 дні практично ніхто не спав. Ми практично вичищали, як могли, місто. На даний час вже трошки легше, вже починаємо. Вже робота зроблена. Хочу ще вас запитати. Останні дні осені тернопільські комунальники пікетували, їм не виплатили зарплати. З яким настроєм вони взяли лопати до рук і сіли за автомобілі і в такому режимі працювали? Що з зарплатою? Ну, комунальник завжди є комунальник. Він розуміє, що благополуччя міста залежить, в першу чергу, від нього. Тому, якщо інколи бувають такі затримки, вони, як правило, бувають дуже короткими. На даний час ніяких затримок немає, зарплата виплачена і працюємо всі в нормальному режимі. І всі шанують свою роботу. Прошу, пані Світлано, чи готова була ваша служба? Наша служба була готова, тому що ми переведені на чергування круглодобове. Нас наряди постійно несуть службу. Як несуть вони і від початку місяця, від 4-го числа, так же само вони несли і 10-го, і так же само несли вчора і сьогодні. Тому вже після 10-го, у нас ще було 11-те, а вже вчора, сьогодні практично рух в області нормалізувався. Якщо то найважчих 3 дні було перше. Чи перші дні, бо вони завжди є такі ударні. Оцінювали, хто нам найбільше створює проблему на дорогах. А створюють проблему – це великотонажні транспортні засоби. Тому що їм важко їхати, їм на підйом важко рушити з місця. Зрозуміло, що проїжджа частина, вона є в сніговому накаті, тому що така кількість опадів техніки, як в комунальних, так і в дорожніх організаціях, є недостатньо для того, щоб почистити вчасно. Неможливо одну техніку на сьогоднішній день закріпити за однією вулицею. Одна техніка практично одиниця, чистить практично мікрорайон весь. От. Тобто, коли він добирається цього недостатньо, саме до цієї? Так, коли він добирається наступний раз для того, щоб пройти ту чи іншу вулицю, йому вже можна не впізнати тої вулиці, і можна враження складається, що там вже ніхто не чистив, ніхто не посипав, ніхто не обробляв. Друге питання – це не завжди суміш діяла, щоб розтанув сніг, не встигав. Тому що ті опади, якщо б навіть посипали і навіть є в міст солі, сніг, який паде, розчиняє і концентрація вже не та. От. І раз немає відповідної концентрації, і результату залишається, немає. Залишається в нас накат. Тому було прийнято рішення. Після того до нас звернулася і служба автомобільних доріг 12-го числа. Є розпорядження голови міської ради, так же само від 11-го числа. І нами разом прийнято рішення обмежити
на такий період, коли є снігопади, є ця ожеледиця, обмежити рух по області на автодорогах і на вулицях без оцих пристроїв протибуксуючих, тобто без ланцюгів великотонажному транспорту. Відколи це діє? Вчора прийнята була рішення? Це з вчорайшого дня. Аналогічні ситуації були в нас і в Чернівецькій області. Вони також до нас направили відповідну телеграму. Аналогічна ситуація вже сьогодні. Вчора не була, а сьогодні вже виникла в Івано-Франківській області. Вони також до нас вже направили. Так же само і ми інформуємо наших сусідів, щоб вони до нашу область десь не направляли таких. Тому що ми не готові їх прийняти, щоб вже попереджали. Так, і до речі, було багато таких випадків, коли водії, вони не хочуть вдівати ці ланцюги, тому що це час, вони не хочуть тратити, але коли вони вже бачать, що вони втрачають багато часу, вони не можуть піднятися, дуже велика кількість, вони мають при собі в транспортних засобах ці ланцюги, тільки їм неохота їх надівати. Не хотіли це зробити. Але не надавали значення. Цьому. Так, і тому таке створилося. Створюється практично з 2-3 таких транспортних засобів така ситуація. От. Але так як в нас транспортна розв'язка, чи Петриківське перехрестя, чи транспортна розв'язка на перехресті Миколинецької і Об'їзної Будного, там інтенсивність дуже висока. І в основному це йдуть міжнародники, це йдуть транспортні засоби, які мають більше 30 тонн. І вони якраз роблять нам цю проблему. Якщо транспортний засіб, навіть на транспортну розв'язку, він не може виїхати. Практично вони майже на рівному місці, вони не можуть рушити з місця. Це є така проблема, але на даний час вона вже вирішена. Пане Володимире, робота вашої служби великою мірою залежить від попередньої поінформованості. Наскільки були готові водії до того, щоб виїхати на дорогу зимою? Як показала, все ж таки, перші дні не всі водії достатньо були підготовлені до того, щоб безперешкодно рухатися по дорогах, які вкриті снігом. Дуже багато водіїв ще не перезули, не поміняли літню резину на зимову. Дуже багато водіїв, в тому числі навіть і громадського транспорту, ми виявили з шинами, які не відповідають вимогам правил дорожнього руху. От. І одним словом можна сказати, що, на жаль, водій до останнього чекав моменту, поки не зіткнувся з проблемою. Ніхто не хотів працювати, як кажуть, на повну віддачу і завчасно працювати над тим, готуватися. Тому що зима прийшла для них, так, несподівано, для них як ми з чого ми починали. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Прошу ваше запитання. Говоріть, будь ласка, ваше запитання. Ми слухаємо вас, говоріть. Дякуємо, будь ласка, наберіть нас ще раз, що якісь проблеми із зв'язком. В якому режимі працюють ваші служби, пан Олег сказав, цілодобово? Ви кажете, трохи налагодилася робота. Як працюють ваші люди? Як говорила Світлана Олегівна, працівники Державтоінспекції переведені в посилений варіант несення служби. Понад 90 чоловік круглодобово працює над тим, щоб слідкувати за дорожньою обстановкою, запобігати дорожньо-транспортному травматизму, не допускати надзвичайних подій. Збирається відповідна інформація, вона надається, ця інформація, в штаб управління Міністерства внутрішніх справ Тернопільської області для того, щоб швидко відреагувати на зміну в обстановці, спрямувати спеціальну техніку для розчищення, для посипки, одним словом, щоб, скажімо, зменшити проблеми на дорогах і зменшити ту кількість водіїв, які зупиняються і не можуть рушити далі. Штаб був створений у перші дні. От коли впав сніг, так, хто входить в цей штаб, які служби, і чи злагоджена робота в них, чи це тільки так формально? Служба злагоджена, бо тому що від злагодженості цієї служби ми бачимо результати. На сьогоднішній день в Тернопільській області проїзд є. Ні один транспортний засіб зараз не стоїть
і не може рушити з місця. Угу. Все рухається. Світлана Олегівна, які особливості от організації руху в зимовий час? Ви вже сказали про те, що важковагові ті машини, обмежуємо, ще які? Ми їм обмежуємо, тому що наряди, які ми виставляємо, вони регулюють рух. Так як, допустимо, вчорайший день показав, тому що була б така ж сама ситуація в нас на транспортній розв'язці, коли ми відсікаємо транспорт. Тобто ми затримували на під'їздах, ми на в'їздах в області частково поетапно транспортний засіб, засоби ми затримували і... Як один із щоб не було тих говорив, заторів, тобто з водіїв пропускали перерву. По декілька транспортних засобів. Коли вони проїжджали, відпускали наступних і наступних. І так вийшло, що вчорайший день у нас був практично без заторів. Без заторів. Затори переважно в обласному центрі чи по всій області є таке явище? Заторів як таких немає, але проблемні є. Так же само ці машини створювали нас проблему вчора. Це було і не тільки. Це є у нас Вишнівець, де в основному це підйоми спуски. Це є Смиківці, тобто це є Кровінка, Теребовлянський район, де сьогодні було. І тільки по вині двох транспортних засобів, які створили таку перешкоду в русі. Це є Струсів, от. Монастириськ так же само дає, Бережани. Тобто є такі? Є практично на всіх дорогах. Хочу ще запитати вас, Олеже Івановичу, в Тернополі обмежений рух важковагового транспорту, він взагалі припинений, не можна в'їжджати? Чи все-таки чи отакі, така система, як... Через Тернопіль не можна. Не можна, тобто заборонено. Оце є рішення міського голови за 12-го. Взагалі знаки стоять, великий транспорт тільки йде по об'їзній дорозі, через місто. Яка потреба важковагового транспорту потрапити в Тернопіль? Це якийсь товар привозять? Тобто, товар. Вони мають тепер можливість менше. Іншими машинами привозити це, так? І треба сказати ще за 10 число, що міський штаб почав працювати о 4-й ранку. Практично місто перейшло керування в ручний режим. Щогодини мінялася тактика, тому що сніг міняв свою так само інтенсивність. Були різні дзвінки, то швидкої, то з інших служб. І тому вдалося десь тримати місто в такому режимі, що проблеми такої глибокої не було. І також хочу подякувати ДАІ, тому що дійсно дуже багато зробили нам допомоги щодо регулювання транспорту, щодо обмеження нерадивих водіїв, які виїжджали з лисою резиною. І саме спільними умовами ми змогли добитися цього результату, який зараз є. Ви можете штрафувати водіїв за це? За те, що вони не перевзули свої колеса? На жаль, правилами дорожнього руху передбачено, якщо шини не відповідають, висота малюнка протектора не відповідає вимогам. А нема такого поняття, як зимова, не прописано, на жаль. Хоча Державтоінспекція виступила з такою пропозицією, щоб внести зміни в законодавстві і прописати це на рівні закону. Тому що він не лише собі небезпеку несе, а й так, тим іншим учасникам дорожнього руху. По-перше, це незручність для інших учасників дорожнього руху, бо, як Світлана Олена говорила, два автомобілі роблять проблему для сотні. Для всіх решту. У нас є глядач, спробуємо прийняти дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Будь ласка, говоріть, що ви хотіли запитати? У мене питання до пана Соколовського. Скажіть, будь ласка, чому вулиця Вільхова не чиститься взагалі, відколи почав падати сніг? Дякую. Так, бокові вулички на даний час ще до кінця не розчищені, не тільки вулиця Вільхова. На даний час ми практично закінчили вже головні дороги першої, другої категорії, перейшли на третю, четверту, а також бокові вулички. Я думаю, що на найближчий час, це буквально цієї ночі, ми завершимо роботи. Тим паче зараз ми почали сипати не просто сіллю, а вже зараз і шлак почали додавати, що значно посилило щеплення з дорогою. Тому, я думаю, найближчим часом ми знімемо всі проблеми. Але не треба не забувати, що такі вулиці, як вулиця Вільхова, є приватний сектор. А згідно правил благоустрою, саме приватний сектор повинен перебирати сам. Тому я розумію, ми допоможемо, але треба не забувати, що приватний сектор до осі, згідно правил благоустрою, прибирає дорогу сам. Тому десь треба розуміти ці речі. Угу. Ще є дзвінок, давайте послухаємо глядача. Добрий вечір. Алло, говоріть. Слухаємо вас. Я хочу дати запитання, от чисті дороги. Так. Допустим, від вулиці Дуженка до Гаєвої, по обізні, перейти неможливо. Сніг там є обочина, куди ходять люди, нагорнули і обочину чистять. І другі по місті чисті дороги, і ще й сніг на зупинках нагортають на зупинку.
Звідти з маршрутки, за цю маршрутку проблема. Дякуємо. Люди виходять, автобуси стають майже по центру дороги, там слизько падають. Ми зрозуміли. Вони вже так тяжко ще раз того рейдера пустити і ту зупинку вичистити. Ми зрозуміли, дякуємо. Чий обов'язок чистити зупинку? Саме цієї ночі ми випустили два рейдера. Зараз домовився за третій, там водій захворів, якщо все це нормально, буде і третій. І зараз в першу чергу це кишені. Сьогодні номер один, голова поставив завдання, почистити всі кишені. Тому зараз будуть очищатися кишені і зранку будемо вивозити. Потихеньку сніг, ми вже почали вивозити сніг, будемо вивозити, тому що ми розуміємо, що зачистка кишені – це безпека в першу чергу. Парковані автомобілі не заважають вам вночі працювати, очищати? Ви знаєте, коли ми 10-го числа почали, 10-11, почали звертатися масово по радіо, телебаченню, щоб забрали люди транспорт, тому що ми, коли проводимо зачистку, це йде зразу 4 машини, і якщо стоїть якийсь транспорт, заважає. Ви знаєте, по центральних дорогах, як не дивно, були забрані. На бокових ні, а на центральних. Ну, це прогрес. То. І дорожньо-транспортні пригоди в першому сюжеті казали, ще нема, але, на жаль, за цей тиждень насправді є дорожньо-транспортні пригоди, пов'язані з снігом, не пов'язані з снігом, і з летальними наслідками загинули на дорогах люди. Пане Володимир, розкажіть про найяскравіші. Є, на жаль, і з летальними випадками дорожньо-транспортні пригоди взагалі. За грудень місяць відбулося 13 дорожньо-транспортних пригод по області, в яких 7 людей загинуло і 11 отримали тілесні ушкодження. Остання автопригода, яка мала місце в місті Тернополі. Її найбільше обговорюють. Найбільше обговорюють. Це була, по суті говоря, дорожньо-транспортна пригода, де мало місце незадовільні дорожні умови. В понеділок у нас була важка пригода в Підволочиському районі, де в результаті виїзду на смугу зустрічного руху водія легкового автомобіля загинув сам водій і його пасажир. Але дорожні умови там не були виною, там було просто неуважність, ризикований маневр. Що стосується вчорашньої автопригоди, то дійсно одною із причин дорожньої. Ну, розкажіть, бо не всі глядачі вона знають, що відбулося. Так? Відбулося пішохід. Так, тролейбус номер 8 здійснив наїзд на пішохода. На жаль, заїзник, заїзна кишеня на зупинці була недостатньо почищена, там було лід, і тролейбус не міг просто-напросто зупинитися. Пішохід опинився між стоячим автобусом рейсовим і його, на жаль, після зіткнення, під час доставки в лікувальний заклад, чоловік помер. Помер, так. У нас є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Алло. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, ми слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу подякувати комунальним службам, які на вулиці Кривоноса розв'язали питання, бо там було встановлено новий світлофор. Так. На нинішній момент всі питання з зв'язкою і з вивезенням того снігу були вирішені. Дякуємо. Дякуємо. Пане Олеже, взагалі зміна руху насправді сталася перед цим, перед снігопадами, так? Як це вплинуло взагалі? Я про світлофори. У нас куратор пані Світлана, так, то саме під її тиском ми ставимо всі світлофори. І вона добре робить, що саме так, тому безпека збільшується, не завжди є кошти, але світлофори треба далі виставляти, щоб зменшити проблему цю. Пані Світлана, доповніть. Ну, даний світлофор ставили, бо ми даємо пропозиції, тому що проводиться постійний аналіз дорожньо-транспортних пригод, які стаються в нас в обласному центрі. Визначаються такі місця концентрації, де найбільша аварійність, де найтяжче проїхати певні перехрестя. І одним з таких перехрестя є дане перехрестя. Крім того, на даному масиві відсутня будь-яка стоянка була відсутня для транспорту. Тому вирішили на цьому перехресті встановити його. Міська рада розробила проєкт, який ми розглядали з врахуванням і того, що
потрібно машиномістя для стоянки і те, щоб як можна краще проїхати, тому що з вулиці Львівської практично повернути лівий поворот зробити, це неможливо було. З Кривоноса аналогічно було, таке ж саме. Крім того, були звернення, тому що йдуть у нас, є маршрути автобусні, які проходять по вулиці Кривоноса з лівим поворотом на Бережанську, і при цьому вони також не могли перевозити пасажирів безпечно повернути. Було дещо змінено ця організація дорожнього руху. Після введення світлофорного об'єкту, так, воно ще питання, питання, те, що звикали раз, крім того, помінялися дещо транспортні потоки. І для цього мусить місяців два пройти, тому що треба вивчити заново нові потоки, і світлофорні об'єкти, вони коригуються, і тоді вони вже в звичайному режимі будуть працювати так, як має бути. Практично щоденно аналізується робота, вводяться певні корективи, ну, будемо я досконально. Думаю, що воно налагодиться. Угу. Ще є глядач, послухаємо, що він хоче нас запитати. Добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. У мене таке запитання. Штрафують шоферів за те, що в них не зимові колеса, але не винні шофера, а винні власники маршруток. І ще одне. Біля Подолян стоїть міліція і каже, що шофера відхиляються від маршруту. Вони не мають де розвернутися, вони виїжджають на дорогу, тому що понаставляли машин, а зараз дорога дуже слизька. Куди вони мають їхати і за що їх штрафують? Дякуємо. Водії справді часто стають заложниками ситуації, тому що не вони це мають робити. Ну, будь ласка, прокоментуйте. Що можу сказати, в них маршрут проходить, і їхнє місце розвороту, там немає автомобілів, і там машини не стоять. Тому що їхнє місце розвороту – це найближче до вулиці Текстильної, остання ця площадка, це і є місцем розвороту для автобусів. А про що глядачка говорить? Вона говорить про те, що вони їдуть по Морозенка, якщо їдуть з БАМу, вони їдуть по вулиці Морозенка, потім навпроти Подолян, вони з правим поворотом з'їжджають вниз. До речі, ухил там більше 40, і крім того, ця ділянка, вона ніким не утримується взагалі. Тому що цей під'їзд, він є на землях сільської ради. Це межа міста. Це якраз ділянка, так, воно не належить ні службі автомобільних доріг, ні міській раді. І утримання, допустимо... Тобто відповідати за відповідати цю ділянку? Відповідати немає, жодної людини не може відповідати. Це є дуже ризикований виїзд для цих автобусів. А проїхати прямо, адже ж якщо проїхати прямо, проїхавши цей з'їзд, по ліву сторону є автобусна зупинка. Тобто автобус повинен проїхати біля вулиці Текстильної, розвернутися, і по ліву сторону є автобусна зупинка, де він повинен взяти пасажирів. А не з пасажирами з'їжджати по тому з'їзду, їхати по об'їзній і потім повертати вже по маршруту. Пане Володимире, щодо перевізників? Щодо перевізників, дійсно, ми складаємо адміністративні протоколи на водіїв, тому що в правилах дорожнього руху чітко вказано, що водій повинен слідкувати і водій повинен забезпечити належний технічний стан транспортного засобу. Відносини водія і перевізника регулюються між ними самими. Відповідно, якби водій не сказав слово «я не вийду, не поїду на такій техніці», я думаю, перевізник би забезпечив його всім необхідним. Це ми розуміємо чому. У нас є знову глядач, ми слухаємо вас. Ваше запитання. Давайте передзвонимо. Добрий вечір. У мене таке запитання. От є перехресток 15 квітня із Луки. Так, дуже складно. Ходрова лікарня. Так. Чому там не зробити роз'їзд вправо, то є лівий поворотів? Лівий поворот з Луки і лівий поворот з Ковльова. Поставити дві стрілки. Там не було затор. Дякуємо. Що обговорювали ви цей поворот? Це ми обговорювали, і є це в пропозиціях до міської ради щодо реконструкції цього світлофорного об'єкту, тому що на даний час технічні спроможності його неможливо. Зараз з 15 квітня на вулицю Злуки є окрема смуга для руху,
і можна повернути безпечно, зробити лівий поворот. З інших напрямків цього нема. Це є дуже болюче питання, і воно є в нас в числі перших, тому що, крім того, це перехрестя, воно є дуже аварійне. Воно в нас є на обліку, на окремому обліку, бо якщо згідно вимог закону про дорожній рух, то в таких місцях заходи виконуються позачергово. От, тому воно є в найближчий час. Сподіваємося, тому що там потрібно і розширювати також проїжджу частину, щоб робити окремі смуги для правих, лівих поворотів прямо при тій інтенсивності руху, яка зараз є. Угу. Хочу запитати ще пана Олега, чи достатньо грошей, техніки, піщано-соляної суміші, аби вчасно все зробити? На даний час ми не відчуваємо проблем в коштах. Ну так, для прикладу, наприклад, оця от непогода. Ну це перший сніг, скажімо, такий серйозний, так? Обійшлася нам 100 тисяч гривень, так. Гроші є, за цим слідкується. На даний час є можливість чим виїхати, тобто є гроші на солярку. Тільки спрацьовує людський фактор, тому що десь люди вже змучилися, десь є оця інтенсивність, але добре, що зараз нема снігу, тому десь виходимо вже на ноль, будемо вже покращувати ще умови проїздів. А тим паче зараз знову проблема, це зараз передбачається знову потепління, знову перепади температур, а для комунальника немає нічого гірше, коли йде нестабільність. Тому що коли є стабільність, знає, що робити, а коли постійні перепади, це додаткові витрати і так далі. Але нічого, потихеньку будемо робити. У Польщі людського фактора позбулися встановленням GPS-навігаторів. Чи є така можливість міської ради? Так, планується встановити GPS-навігатори. У нас які дороги, ще хочу пана Олега запитатися, бо в нас зараз рекламна пауза, але, власне, це пов'язано. Які дороги розчищаєте насамперед? Бо теж згадала Польщу, тому що там насамперед, і це буквально в якісь півгодини часу має бути розчищена дорога в лікарню, в пологовий будинок. Згодом там вже є друга категорія. Чи є в нас така в такій ході? Розроблені маршрути, вони затверджені. Це в першу чергу, де проходить громадський транспорт. Це дороги першої, другої категорії, а потім вже все інше. В такій ситуації, як от зараз, коли сніг один пройшов, далі другий почався, ви чистили поки що тільки центральні дороги, так розумію? Ні, чистили все. Ну, при можливості, зрозуміло, коли такий сніг інтенсивний, ми проходимо через годину буквально знову те саме. Зрозуміло, що ми вертаємося знову по тій самій дорозі. Ну, коли вдалося вже розчистити, то треба називати, що Тернопілля дуже висока вологість. Це 100%. Ми практично перебуваємо в воді. І коли, наприклад, проходить перша посипка, вона завжди неефективна. Чому? Тому що створюється агресивне середовище в приземних шарах повітря, і сіль просто вона дуже швидко перестає працювати, а сам пісок стає якби сорбентом, він себе втягує вологість, і тобто автоматично у нас виходить лід. І тільки друга-третя посипка починає вже працювати, тому що в цьому льоді вже є пісок, є вже певні там реагенти. І тільки тоді вже ефект починає посилюватися. Ми відслідкували роботу екстрених служб. Наша знімальна група виїхала на виклик швидкої. І ми маємо сюжет Лесі Маньковської. Будь ласка, покажіть. Експериментуючи, наша знімальна група вирішила поїхати на виклик із бригадою швидкої допомоги номер 13. Терміновий виклик на вулицю Текстильну 1, чоловіку погано. Зі станції швидкої допомоги виїжджаємо о 13:10. Швидкість машини невелика через затори, не допомагають навіть мигалки. Не доїхавши до місця виклику, на вулиці Текстильній швидка боксує. Виїхавши з замету, до місця виклику добрались за 25 хвилин. Це кращий випадок за день, бо дорогу до заводу, куди їхала швидка, прогорнув грейдер, який належить цьому ж заводу. В попередніх викликах було ще набагато гірше. На першому виклику ми їздили на Чалдаєва 1. Взагалі не могли туди заїхати. Бригада пішла пішки на виклик, і пацієнт змушений був діставатися сам до машини швидкої. Медики швидкої допомоги звертаються до тернополян не викликати швидку через дрібниці. Через негоду, слизьку дорогу та затори машини не встигають вчасно доїжджати до місця виклику. Практично всюди дуже тяжка дорога, мало розчищена, в двори взагалі практично неможливо заїхати.
А якщо заїжджаємо, просто без допомоги людей неможливо вибратися потім з того двору. У ці дні чимало тернополян викликають швидку не до квартир будинків, а власне на вулицю. Кількість вуличних травм збільшилась вдвічі. Вуличний травматизм дійсно вже є тенденція до збільшення. Отже, виклики переважно поступають на вулицю до травмованих людей, на слизьких дорогах, травми кінцівок. Ось, ну от, відповідно, їх госпіталізовується в медичні установи. Я нагадаю, цей сюжет знятий у перші дні снігопаду, це у понеділок. Яка ситуація сьогодні? Чи можна стверджувати, що проїзд, під'їзди до усіх будинків Тернополя розчищені? Так, були свій час ці проблеми, ми їх швидко усунули. І треба сказати, що ми зверталися практично до всіх суб'єктів господарювання про допомогу. Всюди, де можна було розчистити самому, ми просили, допоможіть. Тому що Тернопіль – це єдиний дім. І якщо сталася проблема, це не тільки проблема комунальників, це проблема усього Тернополя. Тому і багато людей пішло нам на зустріч, розчищали і прибудинкові території, розчищали і суб'єкти господарювання, прилеглі території. На даний час всі прибудинкові території розчищені. Взагалі ми ставили завдання не тільки розчищати вхід в будинок, а й прохід і також місце біля контейнерного майданчика, щоб за цими проблемами не створилася інша проблема неможливості вивезти відходів. Тому практично робилися автомобілі великі у перевізники. Тому всі ці робилися роботи в комплексі, і проблем з вивезенням відходів також не було. Угу. Пані Світлано, як в межах області? У нас є такі хутора, є такі села, які віддалені. Чи можете стверджувати, що сьогодні є транспортний доступ до кожного населеного? По тих даних, які нам надають ці райони, кажуть, що проїзд в загальному є. Є до таких дальших сіл, до хуторів він є утруднений. Тобто може техніка, якщо не вантажна, тяжка, то може доїхати. І дороги прочищені. От. Те, що не всі, можливо, посипані, тому що особливо це сільські дороги. Сільські ради вони не позаключали відповідних договорів з підприємствами, які б надавали ці допомоги. Обслуговували б ці так, дороги. І тому є проблема в населених пунктах є. В районних центрах, в селищах міського типу, там вже менше, там більш-менш прочищається, хоча з посипкою в нас трошки проблема є. Угу. Ми говорили про те, про причину дорожньо-транспортних пригод і казали про те, що найбільше від цієї негоди страждають водії і комунальники, але ще страждають пішоходи. І вони ж і пасажири транспорту, і, звичайно, як себе мають вести пішоходи у цій ситуації? Так, на жаль, статистика свідчить, що пішоходи в нашій області являються половиною причин дорожньо-транспортних пригод. Якщо 260 дорожньо-транспортних пригод з початку року було в області, то понад 100 дорожньо-транспортних пригод – це були наїзди на пішоходів. Сьогодні, на сьогоднішній день, в таких дорожніх умовах, в такій обстановці, яка склалася на автошляхах, в першу чергу пішоходу необхідно врахувати те, що автомобіль важить багато тонн, і зупинити його практично неможливо. Шлях гальмування збільшується. А зимою тим паче. І перед тим, як вийти на проїжджу частину, треба пересвідчитися в тому, що буде це безпечно, в першу чергу, для самого пішохода. Не можна виходити раптово на проїжджу частину. Це забороняється правилами дорожнього руху. Берегти повинен сам себе, в першу чергу, пішоход. І ще одне таке дуже важливе питання, яке це пішоход в нічний час. Коли чорні штани, чорна куртка, не видно практично його на темній обочині. Так. А пішоход повинен себе якось освітити, щоб допомогти водію побачити його на обочині, коли він йде. Медики теж мають свої поради. Щодня до травмпункту Тернопільської лікарні швидкої допомоги звертається 10-15 людей з травмами, отриманими на вулиці. От, власне, розказували лікарі швидкої. Вуличний травматизм взимку зростає більш ніж вдвічі, кажуть медики. Вони радять ходити обережно, не тримаючи руки в кишенях. Якщо вже впав і травмувався, в жодному разі не займатися самолікуванням, звертатись за кваліфікованою допомогою до лікарів. І у нас є сюжет. Коли на вулиці
вулиці слизько, ходити варто не поспішаючи. Ноги мають бути злегка розслабленими в колінах, а ступати потрібно на всю ступню. Лікарі радять не тримати руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, але й важких травм, особливо переломів. Побажання, перш за все, полюбити себе. Ні в якому випадку не спішити, якщо ви навіть і запізнюєтесь. Я думаю, що ціна 5 хвилин вартує ціни вашого здоров'я. Подивитися на взуття, яке ви вибираєте. Постарайтеся в ці дні не ходити на високих підборах. Постарайтеся, подивіться на підошву того взуття, яке ви носите, тому що від цього також залежить ваше здоров'я. Наразі люди найбільше травмуються на сходах підприємств, будинків, каже Тетяна Ганич. Частіше травмуються, звичайно, кінцівки, бувають забої і хребта, і грудної клітки. Але частіше всього кінцівки, це десь процентів 60, тобто верхні, тобто руки і ноги. Не можна сказати, що більше чи що менше. В певній мірі, дивлячись, як людина вміє згрупуватися, як вона падає. Якщо це сталося, будь ласка, не сидіть і не чекайте, що воно заживе, а приходьте в перші години і в перший день, бажано, до травмпункту. Аби зберегти стійкість в ожеледицю, медики радять тренувати тіло. Різні вправи на координацію руху та зміцнення вестибулярного апарату допоможуть уберегтися від травм. Далі ми готові вислухати слухача. Добрий вечір, говоріть, будь ласка. Доброго вечора. Слухаю. Прошу представників Державтоінспекції звернути увагу на світлофор, який на вулиці Живова навпроти 24-ї школи. Річ в тім, що там на виїзді, тому що вже йде від того від Жабуратника і сюди до Сільпо, деякі водії мають себе за джигітів. І дуже треба пильнувати, коли діти переходять по світлофору. Якісь варто би знаки додати з тої сторони від затишка сюди до школи. Це перше. І дуже велике дякую тому, не знаю, чи тому, хто надумав побудувати родину, чи тому, хто надумав поставити світлофори. Бо той світлофор, що від вулиці Шашкевича дивиться на сільпо і діти переходять, це за щастя велике, що там є світлофор. Дякуємо. Прошу, хто прокоментує? Прошу, пані Світлана. Це було побажання, чи це було власне висновок ваш, що там потрібен світлофор? Цей світлофор був потрібен, і це при будівництві самої родини було вже враховано, що буде великий потік транспорту. І зрозуміло, що наша була перша ж вимога, що такий об'єкт може функціонувати тільки за наявності того світлофора. Тому він влаштовувався якраз спільно з тим будівництвом. Це входило до одного проєкту. Ну і, власне, те, що там школа є 24-та. Те, що школа, так. А щодо побажань, щоб поставити знаки, ми подивимося. Ми обстежимо, якщо там, можливо, ми попереджуючи якісь знаки, обов'язково вестимемо. Угу. Ми говорили про пішоходів. Скажіть, що в сьогоднішніх умовах ви порадите водіям? От вони потрапляють в затори. Чи мають мати з собою? Це просто, я не знаю, професійні ваші поради, людські поради. Що вони мають мати з собою? Ну, по-перше, з яким пальним вони можуть і мають право виїжджати і так правильно? Чим має бути оснащений автомобіль? І якою поведінка водіїв? Почнемо з першого, про пальне. Пально повинно бути достатньо, тому що невідомо, яка буде дорожня ситуація, скільки часу, можливо, прийдеться стояти просто і грітися, щоб не замерзнути в транспортному засобі. Укомплектованість транспортного засобу повинна бути згідно вимог правил дорожнього руху. Це аптечка, засоби пожежогасіння, побажання вже, якщо є можливість, придбати ланцюги. І встановити. Якщо так, якщо це дійсно необхідно. І, відповідно, вести себе спокійно. А саме основне, керуючи транспортним засобом, ніколи не переоцінювати свої можливості і не занадто довіряти своїй техніці. Тому що, яка би не була техніка, вона не є ідеальна і вона може підвести на слизькій дорозі в будь-який час, в будь-яку секунду, в будь-який момент і спричинити до трагедії.
Ще повернемося до приватного сектору. Ми, власне, почали говорити про те, що значною мірою те, якою є дорога і як себе комфортно почувають мешканці приватного сектору, залежить від них, гарних самих. Так, насправді, що зараз входить в обов'язки мешканців приватного сектору і чи справляються вони з цим? Ну, в загальному справляються. Потрібно попам'ятати, так, коли дуже багато снігу, зрозуміло, що дуже важко очистити. Ми не зважаємо на те, що вони повинні це самі робити, ми допомагаємо максимально. От дзвонила громадянка, вона знає, що при біді ми це допоможемо. Але щоб ми постійно прибирали, такого не може бути, тому що правила благоустрою говорять, що це в першу чергу є завдання самих же мешканців. Вони повинні пам'ятати, що до осі проїзної частини вони повинні прибирати в приватному секторі. Є підприємства, от приватні підприємці мають магазини якісь свої. Чи входить в їх обов'язки і чи має, чи регулюєте ви цей процес прибирання, чи якісь штрафи, засіб впливу на них? Безумовно. Правило благоустрою говорить про те, що є прилегла територія. І якщо об'єкт господарювання знаходиться біля дороги, то він повинен прибирати по тротуар. Дорога вже не включається. Якщо зупинка громадського транспорту знаходиться на цій прилеглій території і вона є нічийна, мається на увазі, немає певного там суб'єкта, то також цю зупинку повинен прибрати. Ну, наприклад, ми 2 дні давали попередження, прохання, щоб нам допомогли, тому що багато є, що немає ні угоди, ні сам не прибирає. І на даний час муніципальна поліція спільно з ЖКГ провела вже рейди, і зараз на цій адмінкомісії вже 13 штрафів по суб'єктах і 24 попередження. Сподіваємось, буде дієво. У нас є глядач на зв'язку, і він, власне, з мобільного телефона. Дякуємо вам, що телефонуєте. Говоріть. Будь ласка, говоріть. Алло. Говоріть, ми слухаємо вас. Ви чуєте мене? Так, ми чуємо прекрасно. Економте свої гроші, говоріть. От. В таку нескладну ситуацію в той час разом з цим сільські голови, їм велика дяка і низький поклін. Вони, в свою чергу, стараються сформувати таку ситуацію, щоб транспортний, ну, дорога була все, як то кажуть, розчищена. Ось. То є такий Богдан Іванович Лопатко. Ценівська сільська рада, Кобільський район, Козлівський район, ну, ми зрозуміли. Село таке, як Великий Ходачків, тобто люди на своєму Теребулянський район, так. Село таке, як Остальці, Ценів. Ми дякуємо вам, ми впевнені, от, що... І вони стараються якось зробити так, щоб людям було такий нескладний період добратися десь в яке-небудь село. Все, дякуємо. Ми зрозуміли. Ми, у нас, на жаль, дуже обмаль часу. Справді, є люди, які заслуговують цього. І, власне, пані Світлано, що доводиться робити в таких умовах, коли бюджет сільської ради не такий великий, а людей треба рятувати, бо вони ж будуть відповідати за це? Що роблять? То, напевно, самим людям треба приймати в цьому участь. І дбати, слава про Богу, що є такі голови, які можуть дати раду в себе собі. Я думаю, що перелік великий, власне, ні, все залежить ще від того, які підприємства є в тому чи іншому селі зареєстровані, які можуть надати допомогу чи не можуть надати. Якщо це є хутір, то зрозуміло, що їм надати допомогу, щоб знайти тому голові, йому дуже важко. А люди повинні самі також допомагати. Я також живу за містом, але стараємося всі з сусідами. Якщо говорити про самосвідомість, повернемося, власне, до приватного сектора. Як нас кажуть за бабці Австрії, в Заліщицькому районі, хто не прибрав до 9-ї години ранку територію тротуару, центральній частині Заліщик, виставлявся йому високий штраф. Сьогодні таке діє в Польщі, і це дуже дієво. До 9-ї години ніхто собі не може не дозволити не поприбирати. Як ви думаєте, оці перші штрафи, чи будуть вони підтримані, і чи прийняті, і чи насправді буде результат з цього? Розумієте, ніхто не ставить перед собою штрафувати. Так, безумовно, ми хочемо не штрафувати, а щоб місто було чисте. Штрафуються вже ті, які вже свідомо не хочуть нічого робити, ні укласти угоди, ні прибирати самі. Тому, я думаю, штраф тут же діє.
В загальному ми все-таки схилі до того, щоб з людьми нормально спілкуватися, пояснити. Багато людей десь до кінця не розуміють, коли нормально їм пояснюєш, вони десь стараються ці питання вирішувати. Але на даний час правила кажуть благоустрою, до 8 ранку в зимовий період повинно бути чисто. У нас також встановлений часовий період і до 8 ранку. Ми не штрафуємо, що після 8 ранку, але рекомендація є до 8 ранку. У нас є глядач на зв'язку. Ми слухаємо вас. Прошу ваше запитання. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. У мене запитання до пані Світлани. Прошу. Чому рух по вулиці Острозького в напрямку центру здійснюється в дві смуги? І в напрямку об'їзної також в дві смуги. Це найкраще видно на світлофорі біля 13-ї школи. Якщо це так має бути, чому не нанесена відповідна розмітка? І невже ширина проїжджої частини дозволяє здійснювати такий рух? Дякуємо, пані Цитко. Знаків немає, що є в дві смуги руху. Нема. Спробуйте. Там знаків немає, що це ні з однієї, ні з другої сторони, що там йде рух з двох смуг. Те, що автомобілі стають, так, ширина проїжджої частини там не дозволяє по дві смуги в кожному напрямку. Тобто щось переплутано, глядач? Ні, він не переплутав, тому що насправді транспортні засоби в нас стараються їхати. Умудряються їхати. Тому що ширина дозволяє їм притик один біля другого. Роз'їхатися. І тому вони так рухаються. Але знаків там таких нема і не може бути, тому що при тій ширині проїзної частини таке неможливо. Угу. Пане Олеже, куди ви возите сніг з Тернополя? Машини везуть куди? Ми збираємо сніг. Сніг на даний час вивозиться в кар'єр пісочний. Він є дружній до довкілля, проблеми такої немає. Нічим не отруєний. Так, і на даний час успішно вивозимо, щоб зняти напругу в місті. І зараз, я скажу, після того, як приберемо зрадіатральний майдан, вулицю Сагайдачного, паралельно будемо зараз завужені частини доріг. Це Руська, і зупинки, заїзні кишені, всюди сніг будемо забирати. Ну, власне, наша програма завершиться буквально кілька хвилин до завершення. Хочу ще запитати, новорічно різдвяні свята наближаються. Ваші служби вже знають, що таке працювати в посиленому режимі. Як будуть працювати під час цих свят, пане Володимире? Під цих свят, як завжди, міліція буде працювати в посиленому варіанті. Максимальна кількість особового складу буде задіяна до охорони громадського порядку, до забезпечення безпеки дорожнього руху. І Державтоінспекція буде здійснювати все від неї можливе, щоб не допустити надзвичайних подій, щоб не свято для когось не стало трагедією. Пані Світлана? Ну, ми будемо старатися також, щоб у нас все було. Як можна... Ну, фури менше їздять під час різдвяних свят? Чи немає значення? Вони, напевно, що немає значення. Вони завжди їздять. Тобто робота є робота? Але під час свят ми завжди чергуємо і так же само на роботі. Круглодобово. Наша служба постійно є. Всі 24 години на добу. Так що ми будемо старатися забезпечити безпеку. Хочу ще пана Олега послухати і ваші побажання нашим телеглядачам. Вони ж і водії, і пасажири, прошу. Ну, я б сказав, що ми вважаємо себе слугами народу, тому що люди доручають нам таку важливу справу, як отримання міста в належному стані. І ми завжди якби, стараємося зробити все максимальне. Ми готові і до критики, ми готові до будь-яких проблем. Але якщо є підтримка, якщо буде розуміння, то ми будемо дуже щасливі. Ялинку, коли відкриваєте? 16 число. Все, запрошуємо глядачів. Так. Пані Світлано, що хочете побажати нашим телеглядачам перед різдвяну пору? Сподіваємось, не буде причини, щоб ми зустрічалися вже до тих свят, правда? Щоб вони зустрілися, зустріли і Новий рік, і Різдво в колах сім'ї, щоб вони ні в якому разі не потрапили в ніякі затори дорожні, а були в теплі, в злагоді, і щоб їм щастило. Ну, хотів би доповнити, щоб водій і пішохід, який приймає участь в дорожньому руху, були взаємовічливі і дотримувались правил дорожнього руху. Це буде гарантія того, що все буде гаразд і кожен з цих учасників дорожнього руху буде отримувати задоволення від життя і від новорічних свят. Ну і пане Олеже, просто завершальні слова.
Що побажаєте? Я знаю одне. Якщо людина любить себе, то я буду любити всі інші. Полюби себе і все буде нормально. Так, справді, полюбіть себе. Зима приходить, щоб приносити нам радість і свята. І, власне, нехай ті свята нам вдадуться, і жодних заторів, і ніяких проблем на дорогах. Це була програма «Знати більше». На все добре.